Понедельник, 4-е. Первая планерка февраля состоялась в исполкоме. Мэр рассказал о коллегии Киевской области, на которой главным рассматривался вопрос о местных налогах и сборах. В першу чергу мова йде про сплату за землю, за земельні ділянки, які використовуються нашими мешканцями, підприємцями, організаціями, незалежно від форм власності, але ті, які мають нерухомість на цих земельних ділянках. От в першу чергу, щоб ми звернули увагу з вами саме на ті підприємства, організації і фізичних осіб, які мають нерухомість і не сплачують за землю. Мова не йде про мешканців, про житловий фонд. Житловий фонд звільнений сплати за землю. Все дуже просто. Земля – це ресурс громади. Громада повинна отримувати за цю землю відповідну оплату. В 2019 році жодна будівля без землі не повинна залишитися. І ще один важливий вопрос – о доступності посещення любої організації в Славутичі людей з ограниченими можливостями. І далі о тому, о чому вже давно говорили в новостях в Україні. І в Славутичі є больні корів. Довго наш ангел-хранитель нас берег від цього, але в кінці кінців така ситуація, як во всій Україні, так і у нас. Слава Богу, що ребенок, скажем так, нормально переносит это заболевание, то есть форма не тяжелая, ну, все равно свои нюансы есть. Поэтому хочется предупредить всех, что корь у нас появилась, и чтобы все были на чеку. Очень плохо то, что все дети в этой семье не привиты от кори. Добавила немного информации и Нездемовская. Дуже важко працювати з людьми, які тільки зважаючи на свої якісь погляди стосовно щеплень, вони готові ризикувати здоров'ям і навіть життям своїх дітей тільки через те, що в них якісь є свої амбіції. І ще одна нова тема для Славутича – о ремонті ліфтів. Ми зупинили зупинку ліфтів, вибачте за тавтологію. Ті об'яви, які з'явились на 15-ти, якщо я не помиляюсь, багатоквартирних будинках, яких не вистачає грошей в діючому тарифі на утримання ліфтового господарства будинку. Ліфтове господарство – це безпека людей. З одного боку – комфорт, з іншого боку – безпека. Ми повинні цю безпеку людям дати. Тому від вас пропозиція і від вас робота з людьми. Представитель ЖКЦ дав доповнительну інформацію относительно відказу фірми «Атіс» від ремонту ліфта в Чернігівському 1. Ми зараз будемо ініціаторами програми компенсації по ліфтам і, сподіваюся, депутати її приймуть, тому що на даний момент ця сума лежиться на КП ЖКЦ. І традиційна тема ремонту криш. На поточний ремонт грошей на багатьох будинках зібраних на сьогодні немає. Є аварійні речі, які треба ліквідувати прямо сьогодні, а люди не здатні зібратися цим будинком, зібрати кошти терміново і локалізувати свою проблему, аварійну ситуацію з протіканням покрівлі. Ми повинні реагувати миттєво. Фонд аварійний повинен бути, і з цього фонду ми мешканцям повинні допомагати. Далі різні служби і городські організації доложили о ситуації в місті. Головний врач лікарні об'яснив, чому проводиться переподписна кампанія, що, кстати, не ісключає можливості подати в суд на одну вищестоящую організацію. У нас великі питання по цьому поводу к системі електронного здоров'я України. Все нужные запросы мы своевременно подали туда. На прошлой неделе было принято решение, что мы начинаем переподписную кампанию. В принципе, уже за буквально несколько дней прошлой недели около 1500 человек переподписали. Что касается подписной кампании, значит, опять же, к сожалению, та информационная система, которая была изначально выбрана для подписания декларации с доктором, у них нету сейчас технической возможности расширить количество, ну то есть квоту вот эту повысить. Но все должны понимать, что все равно у нас ресурс здесь ограничен, потому что докторов больше, к сожалению, не стало. Начальник управления образования и науки рассказал, что после выхода из карантина в школах болеют всего 7% детей. С отчетами выступили и другие руководители отделов и организаций.